Також парламенту ну, треба вже якось все-таки не 30% законопроєктів, які вносить уряд, на більш ефективно працювати в тому, щоб допомагати країні і уряду, а я переконаний, що парламент на це також спрямований, щодо реформування країни і прийняття всіх пакетів законів, які йдуть в рамках нашої програми співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. І вкотре наголошу, що у нас нічого не вимагає ні МВФ, ні Світовий банк. У нас вимагає час і суспільство. Вимагає час і суспільство таких змін. І тому дискусії важливі. Але важливий не процес, а важливий результат. І коли реформи проводились в Грузії, ми в Сандро можемо запитати. От Сандро нам розповість, як працював парламент. Все, що вносить уряд, все голосує парламент. Так було, Сандро, чи не так? 100%. Отак під мікрофон скажіть, щоб воно... 100% було проголосовано більшістю. А у нас так, все, що вносить уряд, 70% десь губиться, і 30% з боями, ми в парламенті повинні це просто з боями пробивати. Це відповідальність коаліції Кабінету міністрів, який сформований коаліційно. Можуть бути якісь певні неузгодженості. Але ці неузгодженості треба дуже оперативно вирішувати. У нас вже немає можливості чекати англійською мовою window of opportunity або оце вікно можливостей, яке є, воно так потрошки закривається. І я би хотів, щоб члени парламенту допомагали його нам навпаки відкривати, а не закривати. Не дивлячись на те, що всі очікують муніципальних виборів. Про свою позицію по відношенню до муніципальних виборів і про те, яким чином йти на муніципальні вибори, я окремо звернусь до країни і скажу, як я бачу, проведення муніципальних виборів і взагалі проходження ще однієї політичної кампанії, яка повинна принести стабільність в країні, а навпаки, а не на дестабілізацію, на яку сподіваються як окремі політичні сили, так і північні сусіди. Тому як прем'єр-міністр я покладаю дуже великі надії на мудрість української коаліції. Якщо не всі, то більшості фракцій коаліції і більшості членів українського парламенту. Необхідно проголосувати закони. Коаліція повинна бути єдина, не дивлячись на різність політичних партій і різні підходи щодо проведення муніципальних виборів. Не виборами єдиними живе країна. Надто багато викликів зараз в державі. І нікому не вдасться сховатися і показувати пальцем на іншого. В свідомості більшості громадян України влада представлена президентом, урядом і всіма п'ятьма фракціями коаліції. Оце влада. І що відбувається в коаліції, нікого не обходить. Людей обходить, що відбувається в їхньому житті. В щоденному житті. І зміни в щоденному житті безпосередньо пов'язані до відповідальності всіх учасників політичного процесу. Тому це спільно йшли на вибори, спільно сформували демократичну коаліцію, тепер треба спільно нести відповідальність.